Це пані Яніна. Жінка прийшла до амбулаторії разом з донечкою Кірою. Згідно національного календаря щеплень, її дитина повинна отримати вакцину. Мама свідомо відноситься до імунізації, тому вчасно відвідує лікувальну установу. Робили вакцину Інфанерікс від зразу 6 інфекцій. Це вже друга вакцина. У нас трішки порушений календар щеплень, тому що донечка народилася маловагова. І після того, як вона набрала 2 кілограми 500 грам, тоді ми зробили БЦЖ у пологовому від туберкульозу. Я вважаю, що якщо ми маємо змогу уберегти дитину від інфекцій якихось, то все, що ми можемо зробити, то робити. Тому що я лікар. Розумію, наскільки це важливо. А це пані Вікторія. Жінка також має донечку. Проте сьогодні прийшла вакцинуватися сама. Це вакцина від стовпняка. Вона кожні або 5 років, або 10 колять і старшим. Я свідомо до цього відношуся. У мене є маленька донечка, їй рік і 6. Ми ці вакцини приймаємо і дотепер, і будемо продовжувати це робити і надалі. Це насамперед захищає від різних захворювань, тому я раджу кожному прийти і провакцинуватися. Вакцинують дітей та дорослих. У АЗПСМ краю систематично триває робота з імунізації. Зокрема, щеплять проти кашлюку, дифтерії та правцю. Згідно з національного профілактичного календаря щеплень, є вакцини, які є обов'язкові. До переліку обов'язкових вакцин входить вакцини від 10 збудників інфекцій. Це є туберкульоз. Щепимо діток вже у пологовому будинку на 3-5 добу життя, тому що на нашій території дуже розповсюджений туберкульоз. Ми займаємо перше місце, на жаль, серед захворюваності у країнах Європи. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, діти до 18 років повинні щепитися проти кашлюку, дифтерії та правця у 2, 4, 6 і 18 місяців. Проти дифтерії та правця у 6 та 16 років. Дорослим слід щепитися кожні 10 років для оновлення свого захисту від інфекцій. Вакцинуємо ми від таких інфекцій, як кір, паротит, краснуха. Також дифтерія, правець і коклюш, поліоміеліт, хіп-інфекція. Тепер у нас є план мікропланування, складаємо кетчап на вакцинацію проти дифтерії, правця і кашлюка. Першу дозу наші дітки отримують у 2 місяці, другу дозу у 4 місяці. Сімейні лікарі постійно працюють з населенням та інформують пацієнтів, з якими заключений договір, про необхідність зробити ту чи іншу вакцину. Маємо мікропланування, ми дивимося, яке населення, по віковій категорії, скільки доз отримали, які вакцини є, які ще нам потрібно наздогнати, і ми їх запрошуємо, робимо таку як рекламу, інформаційну кампанію, так і запрошуємо. Як розповідає Марія Зайкан, у амбулаторіях наявні всі необхідні препарати для імунізації. Лікарка також наголошує, що вакцинація проводиться на безоплатній основі для всіх пацієнтів, що цього потребують. Всі вакцини, які входять у обов'язкові, в календар профілактичних щеплень, є безкоштовні. Державний бюджет їх покриває. У державних закладах кожен може звернутися і отримати їх безкоштовно. Також є у нас вакцини, які ми рекомендуємо, тому що державний бюджет не може покрити всі вакцини. Но рекомендуємо, це є ротавірусна інфекція, вакцинація, проводимо діткам, тому що серед найбільших госпіталізацій дітей до 5 років є ротавірусна інфекція. Медики наголошують, що вакцина є найдієвішим способом боротьби з вірусними інфекціями. Тому батькам варто свідомо відноситися до імунізації дітей та подбати про їх здоров'я.